ребята. Привет, Ютуб, жители. Еду до мамы. Сегодня с утра к ней поехал, вот это был до 3, наверное. Сейчас вот к 5 еду опять, сварил ей суп там. Типа фритаты сделал. Ну, яйца, короче, с овощами, там, чуть со салком. На масле трухи. Сахар высокий, 25, 26, 27. И это самое. Инсулин поменяли, что типа тут не подходит, наверное, актропит. Поменяли на другой какой-то. Поменяли инсулин ей там, ну, в общем, такое. Ну, кололи глюкозу с этим. Ну, там глюкозу добавляют инсулин, чтобы нам, ну, надо было для лечения. Он тоже гонит сахар. Плюс она же ела, понимаете, сегодня принесли суп с картошкой, с лапшой, потом суп еще с чем-то там, с кашу, то есть, картошку с мясом. В общем, ну, нормально, готовит так. Но ей же нельзя, не картошка, даже врач пришел, эндокринолог, говорит, да ну, картошка моментально поднимается. Ну, сейчас уже уходил 20 сахар. Вот, ну, я дал таблетку Синжарки, там, врачи говорят, правильно, что дали. Сложно. Сложно, потому что интоксикация и всякая хрень, вот это сахара эти лезут. И... Плюс все кучу. Ну, уже аритмию убрали, там была какая-то мерцательная аритмия, что-то уже ушла. Уже нормально. Потом, значит, уже нету мочу, пришел, брали бак-посев, короче, на эту инфекцию, на всякую. Нету инфекции, типа. Ну, говорят, что это, скорее всего, вот этих тряпок, что она восходящая инфекция, то есть поняли, что? Которая вверх идет к почкам. Вот, что там еще? Лейкоциты уже в норме. Немножко там гемоглобин упал. Она же 3 дня не ела практически. Ну, сегодня поела хорошо, пошла в туалет, там мимо то... Говорит, давай его лизать. И вылезла прям на пол, блядь, под ноги. Я позвал санитарочек, там они помыли, это самое ее помыли, переодели. Ну, сейчас стала ходить, я с ней занимаюсь упражнениями, заставляю делать. Раз, два, встала, села, ногами махи, сгинать, разгинать, колени, руки вперед. А то уже все, приехал, на тут труп была, просто труп. Уже никакой. Труп, который не может идти, шатается, так просто птеродактиля поставили, вот такое. Вот надо, да, бежать. Вот, блядь, надо. Вот надо, блядь, бежать. Вот же надо бежать. Вот же дура, блядь. Вот же дура, блядь. Машина припечатай вместе с детьми поедешь. Вот дура. Как лезут люди под машину? В жизни бы не так. В жизни так не делают. Не думают ничего. Я остановился, тот пролетел рядом. Странно. Сейчас я повезу, сейчас другой инсулин, и как-то часто колят, и что-то непонятно. Эта схема странная. Честно говоря, странные схемы все эти с инсулином. Ну, врачам виднее. Мы не спорим с медработниками, они знают лучше, больше, все понимают. А мы ничего не понимаем. У нас сахар был 8. Хочу те, а цього я не хочу, зелень я не хочу, салат. Врачи пришли, говорят, шикарно, салат. Гречка, я говорю, о, они говорят, так это шикарно, правильно, так и надо. Правильно, кусочек рыбки, тарелку зелени, правильно. О, я рыгаю от зелени, я не хочу, я не можу. Говорю, что это за новости? Не хочу, не можу. Ну, дуй, давай. Я не хочу, я не можу. Тебе не хочу, не можу. А мы тебе что? Сахар он 9,2, только чтобы 8,6, 9,2 у тебя померив. Сбили, слава Богу. Я говорю, что сахар сбили. Ну да. Давай, давай. Добавили еще.
А не поміняли, а не добавили. Вони поміняли, а не добавили. Котика не було в ранні. Мам, коли я прийшов, сварив суп і їду. І коли до котика? Мене півтора часа було на всю. Для котика. До котика не було времени. Зараз ти будеш їсти, вже не лягай. Я не лягаю, але буду лежати, кажу. Тепер вже повернулися. Давай, давай, вставай, вставай. Щас. Вставай на ноги. Та щас, щас. От і все, прекрасно, стоїш, прекрасно. Давай, давай. Резче, раз, ззаді, підняла, задрала. Зараз Даніл прийде. Зараз прийде. Десь в палаті теж шукує. Колісковує. Ага. Кинь оте полотенечко, кинь сюди. Це не полотенечко, це полотенечко ось я дам тобі. Оце. Це її тарілка біла? Так, да, її ото. Ото її. Ага, який тут насипати. Ви будете супчик? Та ні, я чого? Воно. От. А чого ви не берете, то що в холодильнику не помогли? А я зараз візьму, ми ще ж готуємося. І послі йди. Щоб їла, не командувала, да. Тому що сама каже, сама не слухає. Я теж не буду. Є. Я таки не знаю, що я приготував. А печуємо. Я взяв і воду, там, ту каляну квасову. Вона просила кефір, їсть кефір. Не треба їй поки. І поїла, і більше хай не їсть. Інсуліни, до свидання. Якщо вдруг буде сахар низкий, надо добавить что-то, съесть надо будет. Угу. Если будет низкий сахар, надо их звать, ага. Чтобы не упал. Да, чтобы добавили, да? Не добавили, если низкий сахар, надо поднять, а не добавить. А, да, я поняла, поднять. Да. Угу. Ты быстро ты заварил. Хочешь замороженные овощи, я тоже их люблю. Може, будете суп? Ні, не буду. Що? Давай, то хай буде і на сьогодні, і на завтра. Я так і думав, що і на завтра. Отак, так. Да. І на завтра хватить. Так. Да. На завтра хватить. Поставити, щоб воно вихолонуло. Воно гаряче чи ні? Гаряче, так. Да. Гаряче. Давайте. Так. Та давай я розмотаю і поставлю, щоб воно вихолонуло. Зіна, та я ж зроблю. Давай. Що тут розмато, Зіна, стойте. Та чого ви віддихайте, сядьте? Та нічого, тут я... Ти вже як мама. Слышиш, це? Сам Берка, я вже... Як ти почала командувати? Огурчика взяла. Якого огурчика? Якого? Кислого. Тобі кисло не взяти. А він мені запретив. Кислого не можна, почка болить, а вона кисле. Я ж не маю, ну, вона болить, але їй не показує, вона нічого. Де вони йдуть, чи коли? Так, зараз хлопець прийде, я ще не їж. Так, ще не їж. Сказав, зараз прийде. Це я суп тобі приготував. Ну, так і сварив, не знаю, що. Надо їсти, бо зараз тобі інсулін колять. А можна починати? Підожди, вколять інсулін і будеш починати. А що Коля принесе? Вколять, кажу. А. Коля, Коля, вколять. Бери в руки тарілку, оце все сідай. Гаряче, ні? Хороше. А що тут м'ясо сік? М'яско. Ну, два кусочка. Два этих плечика. Маленьких. Так, да. А що сказали? По одной? По одной. Це ще. А, не знаю.
Ліс. Ну да. Покапаєш, понимаєш? То рибу не хотіла, і салат не хотіла. Апетит є, мам, да? Апетит є? Апетит є, я говорю. Мені принесли, давала, я кажу, на все. Апетит є? Та є, дружа. Їж, їж раз є. Зіна, ви теж їжте? Та я піду, розкрив. Ну, пішов хар. Я вже не хочу. Купив мені кефірчика. А оце не будеш? Я вже звонилася. Тут з салком, дивись. Порив кожу. На, оце попробуй. Пахне. Це з салком. Хватить. Вкусно? Не дає вкус. Вже наїлась, да? Да. Ну, тоді хватить. А в мене є вода поляна квасова, оця хороша, з газами. Дать? Оце що, знаєш, з газами така вода хороша, що сахар понижає. Ні, та слухай, собака, і дві таблетки дати, і хай вона зап'є. Да? Ну, щас, да. Так, цей суп, що назад вилить в эту? Не виливай. Ну, в кості... Не треба туди виливати. Банку не треба? Не треба банку. А що, скисне? Я не знаю, щоб не скисувати. Я можу і вилити, тільки банку розкрити. Що, і він у банку вилив? Так. Да. Нехай я вилив. Ну, я зроблю, Зіна, ну що, я без рук чи що? Постав, я вилив. Зін, я ж не без рук. Кришу. Так, ну, підожди. Ви що, мені не стане таблетка, нічого? Є таблетки. Таблетки я дам тобі, ось приготовила. Тетяна Васильовна. Щас. Дам я таблетки. Я записала. І утром будні таблетки до своєї дії. Час. Все як положено. Нехай я пробую. Таблетки. Давайте тут. Кефірчик. Вона кефірчик. Сядь, сядь. Вибирайте на ютуб. Ой, ма, тут ще була капуста морська. Морська капуста. Це вже не будеш? А куди положимо? В холодильник куди. В холодильник. Давай, я забираю. Так, забирай тут. Забирай тут стул собі. Ой. Господи, помилуй. А булочку кисленько попробуй. Сейчас я тебе сюда. Два ножик. Тут ножик не надо, ну так лежит. Попробуй морскую капусту. Чуть-чуть, сынок. Да, вот я чуть-чуть и положу. Хорош. Хватай, хватай. Пир. Это ты глубину не брал? Ага. Я никуда не обращала внимания. Ну, она любит. Есть? Угу. Нормально, мам? Ты так и любишь. Не надо ей покупать такое. Завтра кисть оце. Так, так, так. Я підійду. Тоді такий сахар, то їж зараз яблочко з'їси. Єш яблоко. Яблоко будеш? А мені можна? Зараз можна. Тому що сахар низький, да, можна. Ну, да, бачиш, що врач казала, що лучше, коли їси, інсулін ти їси, бо якщо ти не їси. Коли горше, лучше, чим не спи. Ну так. Зіна, давай. Осталося до їжі. А що нам буде це їсти? Не треба. Та що, будете це їсти? Я ще раз воно буде встала. Щоб я не тягала, вона хороша. Ой, спасибо. Ой, спасибо. Бери яблічок. Що білий налив. О, це запечення мені овочі саме вкусні. Їжа. Дай мені ножичок. А де ножик? Кого ножичок усю. Я собі полю. Їжа.
Ріж, їж. Так, та таблетка. Ну, він налив, а чого він такий твердий? От сама і должна делать. Я їй сказала, що я допомагаю. Вона дзвонила, Шевчучка. І що, Шевчик, да? І що? Вона каже, я знаю. А. Коля позвонив. І сказала, коли ви там будете свободні. Улічуся, випишуть. Потім на браті їй сказав. Я ж кажу, це не проблема така. Не проблема. Вона сказала, нічого страшного. Каже, випишуть, позвоните, і я вам скажу, накадаю, і все. Ну, правильно. Це воно так і є, правильно. Хороший супчик. Дивись, глаз не виколи собі. Довольна, що яблука, да? Довольна, що яблука. Довольна, що яблука, думаю, обов'язково її треба взяти. Вона ж просить. І ще просить. Не, ну, коли сахар 8-9, а коли 25, да. Тільки яблука. Мам, та ні, так не та сам. Бери, кусай. Не займайся ерундою. Бери яблука в руки. Ти зараз глаз собі викалиш. Брось нож этот. Брось. Дай сюди нож. Бо без глаз залишишся. Їж яблука як чоловік. Так вона ж хоч би на куски порізала. А, все вона може їсти. А, ну, для чого то різати? Таблетки на просто. Хороша? Кисло-сладенька. Ну і їж. Що вони так мотають оце на руку? Оце ж оставляють. У вену і оставляють. Та я поняв. То капельниці ж тут стояли. А тоді в вену. Зараз поїмо і підемо гуляти. А тоді сюди. Да. Я хотіла тільки сказати, що... Гуляйте, раз. У мене овсянка. Оце ж бачиш, яку овсянку? Це тут? Я кажу, давайте, мені це можу. Ну, а чудо. А вона не хоче. Та куди їй? Овсянку. Кажу, та давайте я буду її овсянку. Шкурочки хорошо. І апетит появиться, глянь, гризе, з удовольствием. Може капусту тобі стушить? Тушону капусточку. Я наберу теж кашу чи що буде з капустою. Та я говорю за це, тобі може стушить тобі, капусту? Тобі стушить капусточку. Може тобі капусту стушить, як я ділаю? Га? Може тобі капусту стушить? На завтра у мене. На завтра там є їжа. На завтра є. На завтра є, не треба, не вези. Так що не тащи. Як любе яблуко. Яблуки нравиться, да? Холодна, кисло-сладенька. Ну, бо сахар 8. Перший раз за всі дні. Перший це перший раз. Перший раз. І бачиш, приїхала, я сахар кожен день вищий, вищий, вищий. Тому. Щось страшно. І до мене, нічого, він такий височенний. Так трапіти та гамно. Капає і... Ну, зараз глюкози не буде. Треба дивитися за сахаром, щоб її не перекололи, бо глюкоза може вже не гнати сахара і будуть інсуліна до хіра колоти. Ну, я помірю, треба поміряти обов'язково перед цим сахар. Ага, тому що може треба і не колоти. Ага. Тому що наколять, що може і впасти. Да. Перед цим, щоб вони поміряли сахар, щоб не ширяли ці 14 одиниць. Если вдруг что-то, и надо сладкое. Или глюкозу, чтобы кололи, но не знают.
если вдруг падать будет сахар. И 4, 5 опасно уже. Ну да. Она сказала, что выше лучше, чем ниже. Да, конечно. Суп на завтра есть. Вот это там то, что я с салком, с яйцами есть, оно вкусное очень. Да. По чуть-чуть. Того, того. Хватит. Ложку того, ложку салата, ложку супа и хватит. Микроволновка у нас, мыски такие. Мы что можно? Угу. Ну, сейчас и хорошие капельницы ставили. Угу. Ну, эти капельницы хорошие были, то для вывода, ну, разные там требухи из организма. Заволка, вот это враг докорнолог. Это то, что мы лежали раньше. Та ні, ну они же тоже дивляться, что не помогают. Що, що? Вот это, что был врач, мужчина. Раньше. Да, когда ты лечилась, да. Это то, что мы лежали тут. Давно, да. Это ж той самый врач. Той самый врач. Вот это на русского похоже, да? Mm-hmm. Да, я не знаю, русский чи не русский. Ну, такой приятный. Хороший дом еще. До больных им надо такие подходы. Ну, то же таблетку Синжарди на вечер не надо, то уже много. Видишь? А не дали? Не-не-не, я что-то в обед давал все. Тож вони бутилочки наставили і кажуть, от. Ну а ти себе як чувствуєш? Нормально?